правильно призначити лікування – так, це важливо, але ще важливіше – це правильно поставити діагноз. Рентгенодіагностика, лабораторні аналізи. А от сьогодні у програмі «Щоденник здоров'я» ми поговоримо про такий метод обстеження, як МРТ. Сьогодні у гостях у програми пані Владислава Агій. Власне, вона є завідувачем кабінету, де проводять магнітно-резонансну томографію у клініці «Діамед». Доброго дня. Доброго дня. Достатньо новим і прогресивним видом обстеження є магнітно-резонансна томографія. Але, як завжди, щось нове викликає багато запитань. Власне, що таке МРТ? Метод магнітно-резонансної томографії відноситься до променевих методів діагностики. Однак, в принципі, його роботи лежить не рентгенівське опромінення, а поводження іонів водню, тобто молекули води, у сильному магнітному полі. Апарат МРТ складається з величезного магніта, всередину якого поміщається тіло людини. Одягається на зону обстеження спеціальна радіочастотна катушка, яка генерує імпульс радіочастотний, і потім під впливом великого магнітного поля відбувається рух іонів водню, протонів. Це досить складний процес. Якщо просто так його пояснити, відбувається генерація імпульсу до тіла людини, і потім вже енергія, яку виділяють іони, приймається цією радіочастотною катушкою, через багато математичних перетворень виходить на зображення на монітор комп'ютера. В результаті цього ми отримуємо наразі вже можливості технологічні досить високі. Ми можемо отримати зрізи товщиною субміліметр. Це 0,7-0,5 мм товщина зріза. І можемо обстежити організм людський повністю. Але на це єдиний мінус, можна сказати, цього – це тривалість обстеження. Тому що чим більша ділянка, тим більша тривалість обстеження. Чим ми шукаємо дрібнішу структуру, точніший діагноз, тим час обстеження подовжується. Людина повинна знаходитися в апараті. Це викликає деякі незручності. Ну, а власне, як проходить і наскільки тривало цей процес, пропоную переглянути в наступному сюжеті. На вулиці Швабській в Ужгороді у клініці «Діамед» функціонує один із найпотужніших магнітно-резонансних томографів в Україні. Протягом тільки 2 тижнів після встановлення сучасного приладу більше 100 пацієнтів уже пройшли обстеження саме тут. Однак як потрапити на діагностику? Пацієнт, зайшовши до нас у клініку, проходить на реєстратуру, де йому видають відповідну анкету, яку він повинен заповнити. Потім із цією заповненою анкетою реєстратор його проводить у кабінет МРТ. Оператор далі пацієнта проводить у роздягальню. В роздягальні пацієнт залишає свої речі, які є електронними або металевими, переодягається у відповідний одяг і проходить уже власне на обстеження. А власне це і є наш апарат Magnetom Aera фірми Siemens. Нічого болісного чи дискомфортного під час проходження дослідження нема. Про це розповідає Ігор. Хлопець щойно пройшов діагностику головного мозку. Мені проводили обстеження головного мозку. Розкажіть всередині цього апарату, чи було страшно? Скільки часу ви там лежали? Не страшно, просто лежиш собі, віддихаєш, сказати так. Скільки? Ну, приблизно 15 минут. Поки Ігор знаходився на обстеженні, за його самопочуттям та й, власне, за процесом, слідкувала пані Вікторія. Оператор МРТ вже бачить на екрані потрібний орган пацієнта. А за допомогою зворотного зв'язку має можливість контролювати процес на всі 100. Я виставляю зрізи в різних проекціях і отримую такі зображення. Пацієнта є в руці груша, сигнальна груша. Якщо щось йому погано або не може лежати, він натискає, ми його чуємо, йдемо до нього. У мене з ним зв'язок, я можу йому сказати. Я натискаю і розмовляю з пацієнтом. Середня тривалість діагностування – 15-20 хвилин. З контрастуванням час обстеження подвоюється. Після процедури, залежно від її складності, є можливість отримати готовий діагноз. Це йде операція оператора МРТ, пересилається на сусідній кабінет на лікарів. Лікарі вже роблять огляд, заключення. Ми видаємо диск, діагноз, ну, на протязі 2 годин. Пацієнт може вже забирати повністю диск, готовий діагноз.
Діагностика хребта, суглобів, мозку. Чи не кожну частину тіла можна обстежити саме з допомогою магнітно-резонансної томографії. На цьому приладі можна перевіряти навіть вагітних і наймолодших пацієнтів. Днями вперше на Закарпатті лікарі зробили МРТ серця. Дозволяє виконувати дослідження у жінок молочні залози зразу дві і їх порівнювати. Це дуже важливо для диф-діагностики доброякісних і злоякісних пухлин. Є система швидкого онкопошуку і раннє виявлення пухлин на ранніх стадіях захворювання і ранні метастазування. Лікарі запевняють, що саме МРТ – один із найбезпечніших і водночас найінформативніших методів обстеження, при якому є можливість сканувати як окремі органи, так і обстежити пацієнта комплексно. І що важливо, організм людини не опромінюється. Як довго триває обстеження, ми щойно вже побачили, тож розкажіть, будь ласка, які ділянки людського організму можна обстежити за допомогою МРТ і які патології виявляє цей апарат? Ділянки обстеження наразі, враховуючи потужність апарата нашого, зокрема, ми можемо обстежити майже весь організм, окрім патології легень, тому що структура легень складається з повітря, переважно легені, більша частина їх. Тут все в фізику, і обстежити їх досить складно. Є інші методи, які краще дають можливість нам їх обстежити. Всі інші ділянки людського організму – це голова, головний мозок, шия, м'які тканини шиї, шийний відділ хребта, грудна клітка – це серце, це середостіння, це грудний відділ хребта, м'які тканини, молочна залоза. Спускаємося нижче – це черевна порожнина, паренхіматозні органи, печінка, селезінка, підшлункова залоза, жовчний міхур. Це поперково-крижовий відділ хребта, органи малого тазу, як чоловічого, так і жіночого. Суглоби будь-якої локалізації. Найчастіше це колінний суглоб обстежуємо, плечовий, і суглоби іншої локалізації маємо можливість також обстежити в повному розмірі. Патології, які найчастіше зустрічаються, це патології м'яких тканин. Апарат має дуже високу роздільну здатність на межі середовищ м'якотканинних, там, де є високий вміст води. Тому це в першу чергу вади розвитку нервової системи. Це діти в дитячому віці, так і в дорослому віці. Запальні захворювання різної локалізації, як нервової системи, так і органів черевної порожнини, нирки, зокрема, і органи малого тазу, жіночого частіше. У чоловіків також ця проблема актуальна. Потім онкологія. Онкологія все ж таки в магнітно-резонансній томографії виходить на перше місце. Тому що рання діагностика онкологічного процесу, це як первинного, це первинна пухлина, так і вторинного, маю на увазі метастатичне ураження. МРТ має великі плюси, особливо зараз, коли апарати високої потужності і є можливість зробити скани тоненькими зрізами у різних площинах, то інформація по патологіям дуже висока. Слід не забувати про діагностику травм м'яких тканин. Це крім суглобів, які, звичайно, обстежуються після травми, це і є м'які тканини будь-якої локалізації. Тобто м'які тканини стегна, розриви м'язів, розриви сухожиль – це все ми можемо діагностувати. Маємо такий вид діагностики, як флюорографія. Так, її, до прикладу, назначають раз на рік. От чи є такі протипоказання, чи, як би це правильно сказати, призначення от для МРТ, що можна робити раз на рік або двічі, чи в принципі щотижня? Метод магнітно-резонансної томографії, він не ґрунтується на рентгенівському опроміненні. Тобто він не є нешкідливим. Процеси, які відбуваються, вони відбуваються на субклітинному рівні. І вони не впливають на життєдіяльність організму на рівні клітини. Не впливають. Тобто можна робити обстеження за клінічними показаннями. У нас бувають такі випадки, коли ми робимо обстеження кожен день. Це післяопераційні пацієнти, яким потрібно моніторинг, контроль їхнього стану щоденний, для того, аби виявити якесь
мінімальне погіршення і зразу на нього відповідно реагувати. Ми робимо обстеження дітям, можна робити від одного дня. Ми можемо зробити пренатальне обстеження плода вагітної жінки, обстеження плода. Звичайно, цим гратися не можна, тому що метод порівняно новітній і доказова медицина ще не вийшла на певний рівень. Тому одним із протипоказів у нас таки все ж таки обережно, але по життєвим показанням є перший і третій триместр вагітності. Це пов'язано з хвилюванням жінки і все ж таки з таким раннім зародком, да, розвитком плоду людського, тому в цей час обмежено. А всі інші періоди проти таких якихось шкідливості немає. Перед початком програми я ознайомлювалася з цією темою, читала коментарі жителів, які писали, що, до прикладу, є кардіостимулятор. Чи справді не можна робити тоді МРТ, коли є цей прилад? Насправді є абсолютні протипокази, да, яким людям не можна ні в якому разі робити МРТ. Один із них – це кардіостимулятор, тому що це електронний прилад, який знаходиться в тілі, в людському тілі і який несе життєво важливу функцію. Якщо ми помістимо людину в апарат, де є високе магнітне поле, він викличе збій в роботі даного приладу. Тому такі системи, як кардіостимулятори, як внутрішній імплант, імпланти внутрішнього вуха, як електронні, так і неелектронні імпланти, вони є абсолютним протипоказом до проведення дослідження. І це все? Це єдині протипокази? Ні. До абсолютних протипоказів, окрім феромагнітних імплантів внутрішнього вуха і кардіостимулятора, про які ми вже поговорили, відносяться будь-які металеві включення, які є у людському організмі. Це може бути наслідок оперативного втручання. Наразі в нас така ситуація в державі, що ведеться антитерористична операція, і приходять люди, які там були, в них бувають металеві скалки в організмі, то таким людям також протипоказане проведення обстеження на даному апараті. Протипоказом є ще й металеві конструкції після травматологічних операцій. Але чим далі, тим частіше вони проводяться з неферомагнітних металів, до яких відносяться титан і тантал, з яких ми можемо робити МРТ-обстеження. У нас на апараті є спеціальна програма, тому що вони дають артефакти, яка подавлює ці артефакти від металів, і чіткість зображення відновлюється. Ми бачимо чітко, де знаходиться дана конструкція металева, і можемо оцінити її, і не заважає нам оцінити м'які тканини, які знаходяться поруч до даних конструкцій. Відносним таким протипоказом можна назвати це є стентування коронарних артерій або будь-яких інших, тому що на протязі 3 тижнів після встановлення стентів МРТ-обстеження робити не можна. Потім уже можна проводити обстеження на даному апараті. Крім того, абсолютним протипоказом є ще кліпси судинні на судинах головного мозку чи будь-яких інших локалізацій. Ну а що робити людям, до прикладу, які мають металеві пластини або ті ж ураження пульові, які ви кажете? Який вид діагностики для них? Ну, для них тоді краще зробити рентгенну діагностику або комп'ютерну томографію, тому що тут ризикувати ми не можемо. Бо йде справа про життя людини, і як поведеться цей метал у тому магнітному полі, яке є дуже потужне, щоб ви розуміли, воно приблизно в 10-30 тисяч разів потужніше за магнітне поле Землі. От. Тому тут ризики, ми таких людей на обстеження не беремо. Рекомендуємо їм пройти якісь інші. Перед виходом, знову ж таки, нашої програми в ефір, жителі Закарпаття мали нагоду задати свої запитання для пані Владислави. Тож, прочитаю, так, пише от Тетяна із Тячева, що має велику кількість татуювань, боюсь робити МРТ. Розкажіть, будь ласка, чи дане дослідження може якось зашкодити малюнкам на моєму тілі? Татуювання, насправді, як татуювання, так і татуаж, перманентний макіяж жінок наразі досить поширені. Тому це викликає багато запитань. Пігмент, який використовують для татуювання, особливо синього кольору, він містить деякі вкраплення металу.
Що це може, що може відбутися під час обстеження? Під час обстеження апарат може фізично нагріти оці металеві вкраплення і тим самим викликати якісь неприємні відчуття, печіння, особливо у ділянці татуювання. Насправді, люди, які мають багато татуювань, ми можемо пробувати обстеження, але якщо виникає якийсь дискомфорт, то зазвичай обстеження припиняється. Тобто це дуже актуальне запитання, яке часто виникає. Але все-таки на малюнок це не шкодить, я так зрозуміла. На сам малюнок це не зашкодить, але це може викликати незначний, але опік у ділянці, там, де є татуювання. Пан Андрій із міста Хуст. Якої мінімальної величини можна побачити на МРТ пухлину? Ну, як ми вже говорили, що зріз у нас можливо зробити субміліметровий, то і відповідно пухлини можна діагностувати на ранній стадії. Але зазвичай до сантиметра пухлини ми можемо діагностувати. Ще таке запитання від Олексія із Рахівщини. От чоловік пише, що його лікар сказав йому їхати на МРТ у Київ. Власне, його запитання, де можна пройти в області якісне МРТ? Наразі в нашому центрі знаходиться апарат фірми Siemens випуску 2017 року. Він є одним із, навіть не одним, він є найпотужнішим апаратом, найсучаснішим у своїй ланці. Нове програмне забезпечення, крім нового магніта, власне, і ще до цього апарата потрібно мати хороше програмне забезпечення. Наразі воно в нас є. Ми використовуємо обстеження як без контрасту, так і з введенням контрастної речовини. Тому обстеження досить якісне, і я впевнена, що не кожна клініка Києва може похвастатися, да, похвалитися таким апаратом, який знаходиться в нас у клініці. Запитання від пана Василя з Ужгороду. У мене в зубі металевий штир. Чи можу я пройти діагностику МРТ? В стоматології використовуються парамагнітні метали, які є біологічно сумісними до нашого організму. Це зазвичай титан і тантал. Тому обстеження можна пройти без проблем. Але якщо виникає якийсь дискомфорт, людина відчуває, у нас зв'язок з пацієнтом є постійно, як звуковий, так і в нього в руці знаходиться сигнальна груша. Він нам може посигналити, ми обстеження в будь-який момент зупинимо і надамо йому відповідну допомогу. До прикладу, пацієнт завтра має йти на МРТ. Які ви можете надати рекомендації для цієї людини? Чи потрібно, можливо, якісь обмеження харчування чи алкоголь, до прикладу? Ну, якщо людина завтра йде на МРТ, то, звичайно, це все буде залежати від ділянки обстеження. Якщо це обстеження головного мозку, будь-якого відділу хребта чи суглобів, то якоїсь особливої підготовки не потрібно. Окрім, звичайно, зловживання алкоголю, тому що це може бути відобразитися на якійсь неадекватній поведінці людини на наступний день. Однак, якщо обстеження буде органів черевної порожнини, то для цього потрібно підготуватися. Обстеження має бути виконане надше. І перед обстеженням ми зробимо людині ін'єкцію внутрішньом'язеву спеціального препарата спазмолітика, який трошечки зніме артефакти від руху кишечника. Підготовки також потребує обстеження органів малого тазу, жіночого і чоловічого, яке полягає в тому, аби краще його провести також надше, 5-6 годин до обстеження не їсти. Окрім того, потрібно напередодні ввечері зробити невелику очисну клізму, для того, аби зняти вміст товстого кишечника, який може заважати проведенню обстеження. Пані Владиславо, щиро вдячні вам за цікаву та корисну розмову. Ну що ж, наша програма добігла кінця. Я прощаюся з вами. Нагадую, ви дивились програму «Щоденник здоров'я». Сьогодні гостем передачі була пані Владислава Агій, лікар-рентгенолог клініки «Діамед». Будьте здорові, бережіть своє здоров'я і залишайтесь на телеканалі М-Студіо.